Вітаю, колеги! Сьогоднішнім відео я хочу розпочати невелику серію випусків про те, як самостійно можна тюнінгувати свою R15 або заміняти деякі деталі, не дуже складні, без того, щоб відносити їх до майстерні. Хоча, в принципі, щоб все було правильно зроблено, дійсно краще віднести до майстра, і він вам зробить так, як ви забажаєте. Але я просто люблю сам все робити, комбіную деякі кольори і деталі сам, тому, можливо, це відео стане комусь в нагоді. Сьогодні ж я хочу розпочати саме з того і показати, як замінити ось цю кнопку так званого допіхателя, в англійській назва Forward Assist, і також заодно покажу, як замінити або перестановити шторку викида гільз, або в американській назві dust cover, тобто захист від бруду. Так, тут затворна група торохтить. Я так розложив кілька арок своїх, це просто, щоб ви розуміли, накинути деякі деталі. І по ходу справи я буду розповідати далі, що я планую ще зробити. Ну і для прикладу просто хочу показати, як виконана, наприклад, одна з моїх R15. Раніше це моя стара цівка Hanguard 15,5 дюймів Strike Industries. І як бачите, виконана ця R15 вся в таких кольорах, тобто чорний і... Ну, це не пісочний, він більш такий на трошки на бронзовий схожий, навіть не пам'ятаю. Ну, FDE, зазвичай його називають, темний земельний в перекладі на наші, на нашу мову, але в принципі таке є. Це в мене був, до речі, апер повністю в зборі з 11,5 дюймовим стволом, і це... До речі, пістонна система Adam Arms. Тут ось і на апері написано Adam Arms. І перш ніж я почну далі розповідати про встановлення деталей, невеличкий такий ліпбез. Можливо, хтось у себе помічав на своїх R15, наприклад, такі от позначки. Бувають різні. От, наприклад, це у мене було Diamond Back. До речі, ось цей ловер, і це його апер. Тут така розрізана буква А. А на Adam Arms, і ось окремо в мене третій ловер є, на якому я буду сьогодні все показувати. Тут, як бачите, такий квадрат намальований. Що це означає? От, наприклад, розрізана буква А, це, ну, вірніше, всі ці позначки, і бувають вони навіть отут на ловерах позначки ставляться. Ну, на цих нема, на жаль, на дібішках. Це, як бачите, у мене два ловера від Diamondback. Вони, скоріш за все, у когось перезамовляють, тому що в Штатах кілька фабрик тільки виготовляють ці деталі. І зазвичай це так званий forged receiver, тобто кований ресівер з наступною обробкою на ЧПУ, тобто певним чином береться сплав алюмінію, він кується під тиском в певних формах, потім ця форма виходить і вона ЧПУ обробляється. От. Ну, є, як бачите, такі поверхні бувають, що вони навіть без обробки залишаються такими, там підрівнюють тільки деякі, наприклад, от планочки Пікатіні і так далі, тут ось видно, ось фреза проходила. А це все, така структура і лишається. Ну, його там певним чином ще спеціально поверхнева обробка йде, і потім вже анодують і таке інше. Коротше кажучи, ця розрізана буква А, це називається фабрика якось Encher Harley Aluminium чи щось таке. От. А оці квадратики, це фірма Brass Aluminium Forging Enterprise. Тобто компаній цих дуже багато, наприклад, у Кольта буква C буває, або CAF і так далі. Наприклад, Lewis Machine and Tool, у них буква L іде на ловері, апері.
і так далі. Багато фірм буває різних. Тому я не буду на цьому зараз зупинятись, а перейду саме до того, як можна заміняти деякі деталі. Так, тут я більш-менш показав, нічого такого цікавого більш немає. Я, мабуть, тоді в кінці ще повернусь до деяких моментів, а зараз буду показувати вам, як, що можна зняти і поміняти. Ну, для цього треба невеликий набір документів, мало не сказати, інструментів. Тобто невеличкий молоток можна мати, але краще все таки я такий молоток з пластиковим або гумовим наконечником. Це особливо корисно для, ну, корисно, вірніше, не так шкідливо, як сталевий молоток для пінів деяких. Про, до речі, ОСМ я теж пізніше планую відео зробити. І ще непогано б мати набір виколоток, такий я купив, не пам'ятаю де, можливо, навіть на Аліекспресі. Як бачите, це не просто виколотки, а вони мають всередині спеціальні отвори, в які можна вставляти, наприклад, піни і таким чином їх позиціонувати. Як бачите, ось тут є отвір, заходить. Вони різного діаметра, відповідно, під різні піни на R15, які можуть бути. Тому що піни бувають, наприклад, ось тут пін ставиться в газблоці, коли трубку треба закріпити. Тобто пін там дуже маленький, він шириною всього 0,5 сантиметра, навіть менше. І щоб його вставити, то треба пін сам вставити в цю деталь і нею потім направити і зафіксувати. Не буду на цьому зараз зупинятись. Давайте подивимося на прикладі ось цього апера. Ловер це в мене старий, від моєї старої дібішки. Як бачите, тут вже номер такий потертий. Це я приклеював сюди логотип свого каналу, такий знайшов в інтернеті. Прикольно було просто приклеєно, ну так, чисто як гвинтівка для показових виступів. Тож, зараз я буду переставляти на... Так, що тут таке туге? До речі, дивіться, тут спеціально зроблено на цьому ловері встановлені піни з збільшеними головками. Для того, щоб було... легше розбирати. Ось якщо звернути увагу, вони збільшені, їх просто легше витягувати. Це просто коли перекошується апер, то трохи є там нюанс. Зверніть увагу на ОСМ. Це ОСМ від Riser Moment 140, здається. Про це теж окремо розкажу. І деякі нюанси теж покажу, кому буде цікаво, як, наприклад, тригер-гвард замінить. Як бачите, тут на гвинтах ОСМ теж тут зафіксований і таке інше. До цього ще повернуся. Нам потрібен саме апер, тому треба трішки, мабуть, зняти газблок, зняти сам ствол. У мене тут він просто накинутий для того, щоб гвинтівку показати вам і сфотографувати. До речі, бачите, затворна група не виходить і ствол не зніметься, доки не витягнути затворну групу, тому що личиною воно закрите всередині. І що ж я планую робити? Планую я переставити з апера Diamondback на новий апер, який у мене є, і буде за цією нікельованою затворною групою. Він у мене на новій гвинтівці за цим 18-дюймовим стволом Daniel Defense. Буду вже там збирати, як то кажуть, повністю ДМР-ку, так звану, тобто Designated Marksman Rifle в калібрі 2.23 або 5.56. Ствол тут, до речі, у Daniel Defense, він і 5.56 є, і 2.23. До речі, і при тій довжині, який він має,
Тут твіст у нього 1,7. Але про це колись окремо і кому буде цікаво. Отже, повернемося до наших, як то кажуть, не баранів, а арок. Як бачите, тут обидва дасткавера у мене стоять. Це дасткавери від Strike Industries. Дуже полюбляю цю фірму. Прикольно виглядає все і коштує не такі великі гроші, як у деяких інших виробників. Також і Forward Assist від Strike Industries. Але в даному випадку червоний дасткавер, він алюмінієвий, а це полімерний дасткавер. Але вони обидва швидкоз'ємні і можна встановлювати, не розбираючи свою арку. Тому що зазвичай, наприклад, коли у вас дасткавер ось такий встановлений, я зараз його буду сюди ставити на цей апер, я вам покажу, чому його просто так не знімеш, не знявши, наприклад, ствол або не скрутивши, як мінімум, барелнат, тобто гайку ствола. Не все так просто. Отже, давайте для початку, що ми візьмемо. Треба невеличку якусь викрутку можна, або шило, наприклад, і нею можна зняти цей дасткавер. Дуже простий механізм. Ось тут всередині є спеціальний підпружинена вісь, яку ми просто двигаємо всередину, ось таким чином просто знімається дасткавер. Тобто вісь підпружинена, і її так само і поставити можна, наприклад, ось так, просто на неї натиснувши. І вона стає на своє місце. Ну, зараз я пружину просто не зачіплював, тому цю пружину, яка дасткавер відкриває, тому він сам не відкривається. Так само в полімерній версії теж є підпружинена вісь. Єдине, що у полімерної ось тут вісь теж з полімеру зроблена. Всередині там інтегровано металева вісь, але все-таки ось тут може бути випрацьовуватись в цій області і трошки може сам дасткавер кришечка почати люфтити, але в цьому нічого страшного такого немає. Отже, кришки ми поки лишили, тому що саме основне зараз це кнопка Forward Assist. І ставити я, до речі, буду кнопку, ось бачите, це була Strike Industries, і ставити я буду назад на цей апер кнопку від Diamondback, яка у мене лишилась, яку я знімав, щоб встановити Strike Industries. Тому будемо так, про тригер гварди на ловери я сказав, що буде пізніше, тому поки що я це відкладаю. До речі, така ще є шторка, як то кажуть, її купував, здається, на Аліекспресі. Ви правильно вгадали, просто її треба приміряти. Можливо, комусь така теж до вподоби буде. Ось, тобто вона повністю гладка. Можна її так встановити і, до речі, виглядає доволі непогано. Єдине, що деякі нюанси можуть бути на різних аперах, що не всюди однаково деталі можуть підходити, підігнані. Тому я, звичайно, її не буду зараз нікуди ставити. От у неї є своя пружина, є своя вісь, але стопор десь згубився. Я просто поставлю на цей апер назад дасткавер від Diamondback. Яким чином? Пружину ми зсередини витягуємо, ось у нас є вісь. І треба звернути увагу, ось тут на осі є проточка, в якій є, як бачите, невеличкий стопор. Стопор цей виконує дві функції. Він не дає самій осі випасти і також тримає, звичайно, шторку в певній позиції. Давайте вам зразу покажу, чому не зможете ви, наприклад, зняти цю шторку просто так. Зверніть увагу, що вісь шторки доходить майже до різьби. І коли закручена гайка ствола, яка тримає
ствол всередині апера, то ця вісь впирається в торець гайки. І таким чином вісь уже нікуди не вийде. Вона сюди не висунеться, тому що тут стопор є. Тобто назад вона не вийде. І вперед вона теж не буде висовуватися, вона буде тримати шторку на своєму місці. Без пружини не працює. В деяких випадках, бачите, я ще навіть не до кінця закрутив гайку, вона вже натисла на ось і шторка погано ходить. Ну, я думаю, з завода роблять таким чином, що навіть трохи є невеликий люфт цієї вісі для того саме, щоб без проблем воно крутилось. Так, ось така підставочка для зброї. Ну, це для 1911 спеціально, але можливо знадобиться для того, щоб підкласти десь якісь забивати осі. Ось тут, як мінімум, треба буде нам вісь вибити. Отже, давайте зараз я покажу, як ставити дасткавер. Ми ставимо пружину спочатку. Потім вставляємо сюди ось таким чином шторку. І тепер треба трохи пружину прокрутити таким чином, щоб вона одним із своїх усів впиралась ось таким чином. Тобто один вус, як бачите, тут видно, що слід від пружини залишається, а інший вусик пружини треба підкрутити ось сюди. Повинен він в саму шторку впиратись. Я зазвичай беру таким чином, ось викручую сюди пружину, хоча по-різному буває. І потім її вставляю. Можна ось таким чином спробувати. Спочатку виставити пружину. Зараз я згадаю, як вони там стояли, тому що... Так, ще треба закрутити. Тут навіть пружина трохи підігнута так, щоб упиратись. Щоб упиратись в ловер. Так. В ловер, кажу, в апер. Так, і тут можна саму пружину ось таким чином, іди сюди, ось таким чином просто вигнути і завернути сюди цей вус, і далі проштовхувати вісь і все. І вона у нас, як бачите, ось тут зачепилась, а тут упирається. І таким чином все працює. Тут, звичайно, напівкульковий такий підпружинений шток, який дозволяє просто чіплятись за верхню частину апору. Ці деталі, таким чином воно закривається. Все, далі можна нічого не робити. Сюди ми просто потім вставляємо ствол, закручуємо гайку. І вже нас ця вісь нікуди не дінеться. Тепер я витягую шток. Не шток, а ну, хай буде вісь, як воно, блін, слова забуваю, вибачайте, яким чином. Краще, мабуть, все-таки знизу робити, тому що зверху, якщо ви розіб'єте просто цю частину, ви пошкрябаєте покриття, і воно буде некрасиво. А знизу мало хто дивиться, тому знизу ось можна вставити просто, до речі, це виколотка із пеналу автомата Какашникова, і таким чином. Потихеньку вибиваємо. Як бачите, виходить
вісь вниз і, вірніше, вверх, і потихеньку вибивайте. Саму кнопку краще притримати, тому що там є пружина і вона може вилетіти просто. Все, до кінця можна навіть не вибивати, тому що нам все одно треба буде її вставляти. Вісь до половини виходить і звільняє саму кнопку Forward Assist, і ми лишаємо тут цю шпильку для того, щоб поставити іншу кнопку. Беремо кнопку, тут ось вісь є, ну я її поставлю в інше місце. Так, а де пружина? Давайте сюди пружину. Це якась дивна пружина, трохи не спрямлена. Пружина, якщо можна звернути увагу, вона, бачите, аж наскільки заходить під саму кнопку, для того, щоб було місце всередині. І яким чином тримається сам Forward Assist і працює? Зараз більш детально. Отже, давайте я на червоному краще покажу. Як бачите, тут є такий зачіп знизу. І вісь стоїть ось таким чином. Оця вісь таким чином не дає Forward Assist-у вискочити назад. Ну, а пружина впирається тут, оцей широкий отвір, він не так далеко просверлений всередині, десь до такого рівня. І таким чином Forward Assist впирається в шпильку, і пружина теж впирається там в обмежувач. Таким чином не вискакує сам Forward Assist, але під дією пружини, ви коли натискаєте, працює ось таким чином деталюшка. Коли штовхається Forward Assist, весь час він знаходиться всередині в такому положенні. Бачите, оця деталь починає вверх загинатися. Коли ви натискаєте, опускається цей штовхач, і таким чином він починає штовхати ось ці зачепи на болткеррірі. Отаким от чином. Раз штовхнули, проскочило, два. Бачите, він як храповик виходить, а так проскакує, і тоді штовхає далі затвор. І підпихує вперед. Але весь час він не стирчить всередині, тому що інакше, коли буде йти назад болт, він просто вдарить цю деталь, і вона лопне, воно із легких сплавів зроблено. Ну, в даному випадку це сталевий повністю. У Strike Industries алюмінієва і сама кнопка, і ця деталь, вона теж алюмінієва. Зазвичай у Arok він іде сталевий, тому що воно навіть дешевше сталеве, ніж алюмінієве. І ця деталь сталева, ну тут пружина всередині, вон там гніток є і таке інше. Чатіку привіт. Привіт, тут є гніток, увага. Таким чином все це працює, тому ставимо зараз його на своє місце. Яким чином? Треба повернути ось так. Заводимо до половини і дивимося, щоб деталь була паралельною. Заводимо всередину, трохи натискаємо. Ну і тут можна вставити ось так цю деталь і трошки таким чином забити всередину. Як бачите, вже кнопка вперлась на своє місце, і тепер тут акуратненько ми просто забиваємо на місце, щоб деталь стала куди треба. Так, отак лупити не треба. І беремо де тоньше. Так, дай попасти.
бажано вивести таким чином, щоб от і знизу, і зверху воно не стирчало ззовні, тому він трошки коротший, це вісь. Забиваємо таким чином, щоб було десь міліметр, пів міліметра зверху, і знизу повністю не виходить сама шпилька, як бачите, все. Кнопка форварда тісто у нас встановлена на місці. Якщо буде видно, сподіваюся, що буде видно, як всередині виходить зачіп цей. Можливо, буде з цього боку видно. Коли я натискаю, він виходить і в бік болта повертається. Ну, давайте перевіримо просто, як це працює. Я вам, як то кажуть, наглядно покажу зараз. Дивіться, коли не повністю дійшов болт до кінця, ми натискаємо на кнопку. І він заштовхує болт. Ну, пружини зараз немає, то ось таким чином це працює. Трохи із недоліків перших випусків DB15, тому що у них, наприклад, ловер-апер були від різних виробників. Це зараз вам покажу, яким чином буде видно. Ви побачите самі. Просто. Видно це, наприклад, ось по таким деталям. Якщо звернути увагу, то ловер-апер по деяким елементам не співпадає. Ну тут важі затворної затримки, ось тут ця деталь, вона здвинута вперед. Ловер-апер робили різні фірми, від цього і люфт доволі великий є, але все-таки я тут гумове кілечко підкладаю, і зараз не такий страшний люфт буває. Тож, є великі допуски по внутрішній частині самих аперів. До речі, от, наприклад, апер це від цього ж, від іншого вже виробника Brass якось там, я казав на початку. Але все одно тут доволі великі, ну трошки менше, ніж у DB-шки був. Хоча це болт керрієр від DB15. Є люфти всередині. Ця затворна група, а тут більше, бачите? Тобто тут і покриття спеціально зроблено, що потребує менше мастила, наприклад. А у DB-шки затворна група доволі таки цікава. І покриття класне, і ці форми мені подобаються більше, ніж просто закруглені. Але, як бачите, тут ці зубці для того, щоб форвард-асістом користуватись, вони не до кінця. І тому затворна група на дібішному апері, вірніше, дібішна затворна група, вона почне працювати трохи пізніше, тобто аж 6 тун десь тільки зможе працювати. А ця затворна група ще раніше. Тобто довше можна користуватись форвард-асістом, ну, мало хто ним користується, але все-таки. Отже, давайте зараз я тепер поставлю назад уже на новий апер, повністю новий ці детальки. Я просто пальцями швидко показую, що можна вставити просто деталюшку, так, її спозиціонувати краще все-таки з допомогою допоміжних деталей. Забуваємо її трошки до тих пір,
доки вона не почне перекривати канал для форвард-асіста. Так, ну, зараз де вона тут знаходиться? Ще є куди двигатись, тому ми ще трохи. До речі, якщо звернете увагу, то ці осі всі зроблені з пружинного матеріалу, і вони розрізні, так звані. Тобто вони самі розклинюються всередині отворів. Такі самі тримають часто і газові блоки, і таке інше. Тому так простіше. Ну, знову ж таки, беремо красивий такий червоний, до речі, облазить покриття. І тут от хтось мені, до речі, часто пишуть, що кольори не співпадають на гвинтівці. Дійсно, от якщо звернути увагу, навіть одного виробника, ну, партії можуть бути різні, тому що навіть один виробник може десь замовляти в іншому місці, партія від партії може відрізнятись по кольору. От вам, наприклад, ручка взводу, dust cover і forward assist. Forward assist і ручка, мені здається, більш яскравіші такі. Ну, не так сильно покриті анодуванням. І стирається воно набагато швидше. Тобто, мало часу тримали в аноді, бачите, воно все стирається. Ну і, звісно, ручка треться, все це покриття, воно треться. На жаль, це такий розхідник. Нічого такого. А от dust cover більш-менш такий. Єдиний, ось він буває, б'ється об ловер, і тому трошки вже теж здирається тут фарба. До речі, ні, тут осі всередині нема. Ось якщо звернути увагу, виїдає матеріал тут сильніше навіть, ніж на полімерній рукоятці, що доволі дивно, чесно кажучи. Отже, давайте будемо пробувати вставляти красиву кнопочку, якою майже ніхто не користується, тому просто по суті вона для красоти йде. Так, трошки заїхала, але бачите, я майже чіпляю за верхню частину, тому краще все-таки використовувати якісь допоміжні. Все, дійшло до верхньої поверхні, до верхньої поверхні, так. До верхньої частини, далі вже не піде ця деталь. Тут краще щось заліплювати, щоб акуратно це все забивати, тому що інакше можна все-таки пошкрябати. Так, всередині все там працює, перевіряємо, доки ми остаточно не заб'ємо цю деталь на своє місце. Так, мені тут погано видно буде, але я... спробую деталюшку все-таки на своє місце поставити. Ось цією викладкою зараз не можна сюди бити, тому що її може розклинити. Тому треба щось таке більш-менш пласке, наприклад, ось таким чином спробувати. Так, все, майже стало на своє місце. Тепер просто взяти якусь велику виколотку. Ні, по виколотці краще не бити, тому що я вже одну майже зіпсував. Ось тут ось поверхню трохи збив, тому краще такого не робити. Так, тут зайшло всередину, там майже вийшло, ще можна трішки вдарити.
Є. Дивіться, тут десь півміліметрика, міліметр. І знизу воно повністю не вийшло. Кнопка працює, все чудово. Так? І тепер ставимо сюди дасткавер. Тут взагалі дуже просто. Зразу ми загинаємо оцю пружину. Вона тут спеціально вигнута, ще якщо звернути увагу. Дивіться, вона не просто пряма, а вигнута сюди навіть. Щоб, наприклад, можна було таким чином зробити викруткою, наприклад, взяти, щоб в палець воно не давилось. Ми її просто вивертаємо назовні. Ось таким чином. Ось бачите, вона в мене на пальці. Я її тримаю, наприклад, чимось треба зачепити. І тут притримати. Зараз так, чекайте. Можливо, навіть краще отак. Ось я її сюди пальцем зачепив. Тут вставляю передню вісь, а тут задню просто натискаю чимось. І вставляємо її на своє місце. Так, це моє місце. Ось вона стала на своє місце, а тут я пальцем пружину тримав. Ось я її відпускаю, і пружина впирається в нижню частину вікна викиду гільз. І таким ось чином повинна працювати. Так, а тепер треба подивитись, чому воно не завжди може чіплятись, тому що трохи є люфт. Бачите, все-таки від виробника до виробника може відрізнятись геометрія, наприклад, самої деталі, тому є нюанси. Так. Ну, трошки тут є певний елемент, але ось тут зверху у цієї деталюшки є спеціальний гвинт, яким можна трохи випустити цей кулькоподібний зачіп вверх, і він буде краще чіплятись. Єдиний мінус, що все-таки нюанс в тому, що можна загубити саму деталь. У мене так, це теж хрестова викрутка. Тут треба пласку і широку для того, щоб протиснути цю кульку вниз і крутити ось цю деталь. Тобто кулька тут знаходиться всередині такого гужончика, який просверлений наскрізь, і в ньому всередині там є пружинка, яка тримає цю кульку. Ось таким чином. Або навпаки, бачите, виявляється, я сильно закрутив тут. Верніше, викрутив. Треба це прокрутити назад. Отаким от чином. Ну, це теж перебор. І оцю деталюху краще все-таки подивитись, яке буде положення, і поставити її на локтайт. Тому що від вібрації вона може викрутитись, і ви просто загубите, вилетить і пружинка, і кулька ця, і ця деталюшка, і вам нічого не лишиться, тільки заново купляти таку повністю шторку дасткавера, тому що, ну, окремо я цих деталей не бачу, чесно кажучи. Бачите, тут треба знайти золоту середину, де воно буде триматись, от щоб воно саме не відчинялось. І, до речі, чуєте, як тихенько клацає ця штука? Це тому, що тут спеціальні демпфери стоять, вони клеються вони наклеюють в ці місця. І воно просто не стукає по алюмінію. Алюмінієва кришка по алюмінію не має голосного звуку такого, тому що стальна кришка стукає. Чуєте? Пластикова теж буде стукати. А тут є демпфер, і воно так не стукає. Так.
треба знову підкручувати і ставити його так, як треба. Ось таким чином. До речі, на цій кришці у мене нема цих демпферів, і тому звук слухайте зараз. Бачите? Все одно клацає голосно. Тому ось якось так. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. До речі, де мої рукоятки? Тут у мене ось рукоятка такого плану, або оця червона рукоятка, скоріш за все, буде, тому що двохстороння – це більш така під тактику, і вона, бачите, тут пружина всередині. Вона прикольна, вона всередину таким чином ховається, немає зносу ось тут під цей зачіп. Тобто воно не проїдає ось тут саме покриття. Але трошки вона все-таки люфтить всередині. От. І є в неї певне зусилля для того, щоб її витягнути. Пружина ця всередині трохи зношує покриття. Тому я цю ручку не ставлю, а ставлю все-таки ось цю рукоятку з кнопкою, яка вставляється таким чином на своє місце. Застібається, і вона фактично, бачите, вона фактично не рухається. Тобто тільки при натисканні і доволі легенько виходить. Збільшений хендл лач, так звана застібка рукоятки взведення, тому що тут у мене знаходиться окуляр прицілу. Аж до сюди у мене виходить. У мене близько сюди назад стоїть приціл, тому що із зору є там нюанс. Ось, наприклад, як тут. Але це загонник. Тому він трошки далі, тут короткий приклад просто. Тому я можу трохи далі поставити. А великий приціл у мене, в нього задній окуляр, а щось тут знаходиться біля торця самого апера. Ну і таким чином, ось така у мене хромована, важка затворна група типу М16. Тобто це так званий full stroke, тобто повнорозмірний bolt carrier, який стоїть на М16, які можуть вести вогонь в автоматичному режимі. Тут, до речі, він доволі тяжкий. От, і це не просто так, я все збираю в такому форматі. У мене ця гвинтівка з цим стволом. Ось цей ствол 18 дюймів, він сам дуже багато важить. Як бачите, тут райфл-система газова, регульований газблок, тому що тут, ДМР повинна бути в будь-якому випадку із глушником, тобто сам модератором, інакше який в ній сенс. Ну і таким чином ось тепер виглядає цей новий апер. По стволу кому цікаво буде, як воно все складається, я, можливо, розкажу трошки згодом. І по деяким деталям теж буду випускати окремо відео. Сподіваюсь, що вам буде цікаво дивитись ці випуски. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями на це відео і на мій канал. Загалом також підписуйтесь на мої соцмережі. Фейсбук, телеграм-канал, і з телеграм-каналу можна перейти в телеграм-чат, або є пряме посилання на телеграм-чат під кожним з моїх відео в описі. Ну, а хто хоче мене підтримати фінансово, для того, щоб можна було якісь деталі цікаві купувати, встановлювати і вам показувати, наприклад, ось як в даному випадку, тут ствол 10,5 дюймів, всередині стоїть коротенький саунд-модератор, а цівка, бачите, яка довга. Доволі цікаво, я думаю, буде такий експеримент. Тож, хто хоче, можна стати спонсором або напряму на картки українських банків, або навіть на PayPal закинути мені допомоги.
Ну і також дякую вже моїм спонсорам, які підписані на мене тут на Ютубі. Всім щасливо, всім добра, бувайте.